На всесвітніх іграх з єдиноборств Combat Games серед школярів одесит Олександр Школьний гідно представив свою країну. Турнір відбувався у столиці Угорщини Будапешті. Молодому спортсмену вдалося здобути срібну медаль. В моєму весі було 8 чоловік. Я відборовся 3 зустрічі. Фінальну зустрічу проіграв, завоював срібну медаль. В общем, соревнования проходили на високому рівні. Спортсмен зазначає, що боротися було нелегко. Підготовка тривала півроку. Перед змаганнями в Європі Олександр переміг на всеукраїнському відборі Combat Games 2019 у Києві, а також був учасником всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби пам'яті Олександра Колчинського.